Костел Святого Антонія кінця 19 століття розташований в центрі села Струсів Миколинецької громади. Його минулої осені з дрона відзняв місцевий краєзнавець Андрій Станько. Розповідає, до повномасштабного вторгнення російських військ намагалися популяризувати село, виготовляючи листівки зі старовинних фотографій, зокрема з польських архівів. На них побачили, що колись на фасаді храму був годинник. Його, каже чоловік, хотіли б відновити. Придивився на листівку і на фотографію костелу, і ми побачили, що там ще навіть був годинник. Тобто, виявляється, містечко Струсів мало свою так звану, можна сказати, годинникову вежу. Навіть якщо інші містечка мали ратуші або інші якісь будівлі, то таку функцію в Струсі виконував костел. Подібно до костелу у всіх містечках великих, так само і в Тернополі, і у Львові подібні годинники. Ми вже потім почали аналізувати. Ми знайшли проєктантів, знайшли компанію, фірму, яка нам розробила проєкт і розрахувала кошторис. Це більше 100 тисяч гривень на той момент минулого року. І весною ми мали стартувати щодо збору коштів. Через повномасштабну війну проєкт відновлення годинника призупинили, але місцеві жителі продовжили ремонт костелу самотужки. До цього долучилася Римо-католицька парафія. Настоятель храму Святого Антонія отець Віктор каже, на сьогодні облаштували головний вхід і відремонтували двері костелу. Частково відновили бокові входи, полатали дах, а також зробили огорожу та посадили навколо молоді дерева. Дякуючи Святому Антонію, ми зробили невеличкі ремонти в нашому храмі. Хоча наш храм не був знищений так катастрофічно, але пройшов певний час і треба було зробити реставрацію дверей, муру, даху. І добрі люди, не тільки наші парафіяни, піднялись і допомогли нам в тій нелегкій, але добрій справі. Аби відновлювати костел надалі, каже Андрій Станько, збиратимуть гроші та шукатимуть фахівців. Спеціалістів, архітекторів, реставраторів, які б нам підказали, як правильно зараз поводитися з тим, що є, щоб воно не стало гірше, і зробити зондування стін всередині костелу, бо ми не знаємо, як він достовірно виглядав, немає фотографій, як він виглядав всередині. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.